Артем Корзун проживає на 9-му поверсі. Він, як зазвичай, спускався ліфтом до першого. І раптом погасло світло, а кабіну почало трусити. Нажав на перший етаж, їду і, грубо говоря, розумію, що ліфт починає падати. Ну, тобто він не, грубо говоря, просто зупинився, як завжди, ну, як ліфт застряв, а він просто починає падати. Ну, воно виходить, грубо говоря, як землетрясіння якесь відбувається, і удар відбувається. Ну, я одразу подумав, що в шахту якусь випав. Но потом оказалось, что между первым и вторым этажом стоял. Ну просто сам страх был в том, что я вот, ну, смотрю, я вижу перед собой не этаж, а кирпичи. Обслуговує ліфт цього будинку комунальне підприємство «Ремліфт». Там диспетчер нам ситуацію прокоментував так. Ніхто там набирався, 20 хвилин там просидів, там більше паніки, чим це так чесно. Ліфт уже працює, все там нормально. У Полтавській же міській раді кажуть, що причиною аварії стала, скоріш за все, поведінка хлопця у ліфті. З'ясували, що компанія молодих людей, очевидно, ми можемо тільки висувати таке припущення, що вони стрибали в ліфті, тому що спрацював захист, заблокувався ліфт. Відповідно, рятувальники відкрили двері, випустили людей назовні. Ліфт не обривався, він повністю працює. Ремліфт перевірив всі троси, всі кабеля, все справності. Нині ліфт працює. Жодної попереджувальної таблички в під'їзді не висить. Хоча мешканці будинку кажуть, підіймач ламався неодноразово. Юлія Хаврель, Павло Бардеш, телеканал «Центральний».